Вітаю, любі мої! Сьогодні 14 жовтня 2020 року. Виборчі перегони в самому розпалі. І пригадуйте, я вам казав, що ми йдемо на повишення. Ми вже зараз знаходимося в Лофиці. Понятно, йдемо на повишення. Далі у нас там, що там, Полтава, да? Спочатку в нас було Заводське, кандидати в депутати міської ради, кандидати на посаду міського голови у Заводському. Далі в нас пішли кандидати на посаду міського голови в Лохвиці. Далі пішли депутати, кандидати на депутатів в Лохвиці. І нарешті зараз ми знаходимося, дивіться де, не треба усміхатися, ми вас бачимо. Ми знаходимося зараз в Полтавській обласній раді. Ну, ще не в самій раді, звісно. Знаходимося перед Полтавською обласною держадміністрацією і перед Полтавською обласною радою. Тож зараз буде розмова, цікава розмова із заступником голови Полтавської обласної ради, із ханком Анатолієм Миколаєвичем. Вітаю, друже. Це в нас Анатолій Миколаєвич Ханко. Він балотується відразу. Скажи, куди балотується, щоб я вже за тебе не казав нічого. Йду, очолюю список свободи до обласної ради. Я є зараз заступником голови обласної ради і паралельно балотуюся на міського голову Решетилівки. І паралельно на міського голову Решетилівки. Решетилівка, теж підписуйтесь на мій канал, дивіться. Значить, ну що стосовно себе, скажи, будь ласка, я перечитав, ти людина медійна, практично все відкрито, все на відкритому там списку, можна прочитати про тебе, хто ти, де там. Особливо мене вразило, що Іловайський, 9 поранень було. 9 поранень осколочних. Да. Тоді питання, я от в мене тут цілий список запитань, але я відразу перескакую. Давай з легкого починай, щось такого. Хорошо, давай, дружина і діти. Знаєте, в даному випадку війна не завжди погана. Інколи вона дає можливість якийсь волшебний пінь. Тому що коли в тому самому Іловайську була ситуація, коли я зрозумів, що мені 32 роки, а я не маю ні дітей, ні дружини, це дало такий певний поштовх, і після госпіталя, після цього одружився на дівчині яка подобалась, Свободи. І тут політика. Я буду затягнути бока голосувати тільки за те, що він подарував мені мою дружину. Ох ти, ти бо потім надбали сина Остапа. Але на цьому не збираємося зупинятися, тому що в планах ще багато всього. Ага, тому... не загадуй, бо не... Ні, треба, тому що українська сім'я повинна бути великою. На жаль, демографічна проблема... Багатодітною. Багатодітною, mm-hmm. Багато демографічні проблеми є в Україні, тому mm-hmm. Можна, до речі, з Бублика брати приклад. Шестеро дітей, важкувато буде дотягнутися, але спробую. Клас, ставте лайки саме за оце ж. Так, ну і ще одне. Там ми трошки вичитали, вже готувалися, ж відповідальна така була зустріч, тому ми готувалися, прочитали, що ти закінчив. Знову ж таки, я на ти, тому що ми домовилися, не думайте, що хам-хам люту. Закінчив Полтавський університет і там. В мене ціла епопея. Я по ходу колекціоную дипломи Полтавського академічного університету. Тому що маю диплом спеціаліста по географії, ага. Маю магістр по економіці, а в цьому році втретє вступив на магістратуру по історії та археології, тому що все своє свідоме життя до війни, угу. І зараз місцеве самоврядування все-таки є займався археологією, як кращий сищик без диплома, кращий сищик з дипломом. Да, треба юридично оформитися, тому що я до окупації москалями війни працював в Боспільській охоронно-археологічній експедиції. Нашими експедиціями було це Керч, Кримський півострів, Крим, да, в основному. Південь України, Миколаївська область, Парутіно, Одещина. Довелося в Гузі покопати, і в принципі там більше займався Салтово-Маєцькою культурою. Це якби по сучасним хазари, да? А на Полтавщині. Ти сказав про Крим, тобто ти там в Криму знаєш землю. Тобто як вона там, Крим це руська земля? Ні, Крим це українська земля, і я коли приїжджав в експедиції, а це було інколи на 6 місяців, інколи на 3-4, всі знали, що приїжджав в намет, червоно-чорний прапор, жовто-блакитний прапор, всі знали, що
А мені, я керував в експедиції з хлопцями 10-11 клас і профтехосвіта. Мені давали їх підпорядкування. І я робив таку легеньку українізацію. Кожен четвер я їм показував фільми, українські фільми. Я коли приїжджав в Крим, привозив кучу літератури, вишиванки, намагався українізувати. І знаєш, якоюсь маленькою перемогою вважаю, що дехто хлопці в 2014 році покинули Крим, дехто не просто покинув Крим, а пішли у військо в Добробати, у військо захищати Україну. І десь я вважаю, що це таке десь там і можливо я заслуга трошки твоя, можливо, приклався. Тоді питання. От там вже я трошки мелькнуло за географію, да? Мелькнуло. Зараз буде нехороше запитання, не зважай, що ми так. Я зараз давай. Столиця Іспанії. Мадрид. Столиця держави Мадагаскар. Заочно закінчив? Там здорова така назва. Заочно! Антанарива. Антанарива. Пройшов випробування. Хорошо, тоді питання непросте ще. Тому що таке... Зін! На секунду! Це мій просто побратим Зіна Бухрій. Він 400-м воював, потім пішов в 3-й полк спецназу Кіровоградська, де тепер Кропивницький. Зараз 81-ша бригада. Все життя воює, так само війна підштовхнула, дитинка. До того, що одружився дитина, і я його давно не бачив, він з навчань приїхав і... Та повертає, йде сюди, так? Десь повертає, так. Тоді отаке питання. Значить, ти зараз замісник голови Полтавської обласної ради. Заступник голови. Значить, це відповідальна така посада, і практично на цій посаді є можливості, тобто коригування якоїсь діяльності області, правильно? Тобто всі оці... твої обіцянки, які ти давав передвиборчі, вони виконані, відсоток виконання. Можеш сказати, відсоток там 30%, 100%, що обіцяв ти виконав? Знаєш, коли стикнувся, та я думаю, кожен депутат, який приходить в Раду, немає різниці, і кожен рівень своїх обіцянок, а можна ми привітаємося? Привіт! Привіт! Стикається з тим, що фактично, умовно кажучи, менти, СБУшники з Києва призначені, адміністрація своє кіно грає, Держгеокадастр теж підпорядковується адміністрації. Ти розумієш, що тебе наче люди обрали, але тих чиновників, які фактично вирішують важливі питання, їх призначують з Києва. Як їх призначують, які їх фаховість, це ще дуже велике питання. Колись я, кожен рік підбиваю підсумки, на жаль, з того, коли люди звертаються з проблемами, десь 15-20 вдається вирішити, тому що впираєшся в стіну, починаючи до цього бюрократичного безпрєдєму, закінчуючи тим, що все-таки в обласній раді для позитивного рішення треба 43 голоса, а в тебе в фракції в «Свободі» 7 голосів. Ай. І я ж підбивав підсумку п'ятирічної діяльності «Свобода». Найдисциплінованіша партія, яка ходить на всі комісії, всі сесії, найбільша кількість рішень, якщо не брати голову обласної ради, то свободівці, в тому числі мої, але проголосованих набагато менше, тому що є, ти ж розумієш, опоблоки в обласній раді. В першу чергу ставлять. Вони бачать, це «Свобода». Даже яке б там рішенням не було, просто принципово. Принципово, що це «Свобода», так? «Свобода», «Ханко», все. У мене є питання, наприклад, по червону вивішенню червоно-чорного прапору. Ну, якщо не помиляюся, 10 разів подавав, жодного разу не взяв. Тому не для того, щоб вирішувати питання, все-таки треба мати трошки побільше депутатів. Чим ти пишаєшся тим, що ти виконав, і це ти важливо, і ти пишаєшся? В перші дні, коли ми зібралися, коли призначили на посаду, я зібрав в першу чергу археологів. Близьке, оточення, ми сіли, кажу, хлопці, поки в тому сім'ї в кріслі сидить чоловік, зацікавлений в археології, давайте щось робити. І ми почали, фактично, перший раз за 19 років фінансувати саме археологію. І як тут не повіриш, в
що там хтось є. У нас фактично кожен рік гарні знахідки, в цінні знахідки. Угу. Да? У нас жодного року не буває, щоб в експедиціях, які фінансує обласна рада, не було. Якщо ну, люди здебільшого археологію порівнюються якимись цінами, це золото, угу. Кожен рік золото. Але для археологів це не саме цінні знахідки, угу. Це саме цінні знахідки зовсім в іншому, і вони кожен рік присутні. Тобто десь там щось почули, ми наші. Крім того, що фінансово підтримати від лопат, там всяких приладів, нівелірів, теодолітів і тому подібне, автомобілі, наприклад, буквально тиждень назад купили на центр археології новий автомобіль, тому що в них була там дев'ятка вбита, а купили автомобіль нормальний, де можна і лопати кинути, і хлопців повезти, і по бездоріжжі, тобто тут... Ну, археологія це практично це історія ж землі, в якій ми живемо, який він. Слухай, я намагаюся, знаєш, зараз там заходимо проект, хочемо затягнути ветеранів, учасників російсько-української війни в археологію, в експедиціях, тому що, як на мене, людина, яка воювала за цю землю, повинна знати свою історію. У нас дещо вийшло по національно-патріотичному вихованню. В нас, наприклад, заснували там Петлюрівський вишкіл, який є національно-патріотичне виховання молоді. Багато питань, багато ми створили всяких футбольних майданчиків, баскетбольних майданчиків. Це те, чим ти можеш справді пишатися, так? Те, що ми лобіювали, те, що ми заставляли владу вносити в бюджет, хоча за 5 років я жодного разу не проголосував за бюджет. Тому що, на жаль, в ті позитивні речі, які їм, в тому числі, Свобода подавала, завжди чиновники, що при Головкові, що при цьому Харківському Синьогубову, вносили якісь речі, які ну, погані, да, такі гидотні речі, за яких не треба було голосувати. А потім саме смішне, потім, коли депутати розказують, а от це, от ви адміністрація потратила кошти, так ви ж голосували за ці речі, розумієш? І жоден чи на бюджетній комісії не сказав, чи на, жоден на сесії не сказав. А потім вони починають розказувати, знаєш, проголосували отак, слава Богу, що можна подивитися, як хто голосував, і є там якесь підтвердження моїм словам. Понятно. Анатолій Миколаївич. Толік, ми ж домовилися. Я домовилась, але тут бліц, того я вже так, знаєш, щоб ти був готовий, так напрягся. Тут у нас бліц запитання, тут два, і зразу відповідь одна. Місто чи село? Село. Дід Мороз чи Санта-Клаус? Святий Миколай. Коронавірус чи дороги? Мабуть, коронавірус поки що небезпечна хвороба. Зеленський чи Порошенко? Тягнеблок. Язик чи мова? Мова, мова. Школа чи самоосвіта? Школа. Синьо-жовтий чи червоно-чорний? Тільки через червоно-чорний прапор боротьби ми прийдемо до жовто-блакитного прапору перемоги. Історія чи географія? Археологія. Які питання. Хорошо. Ну і тут буде таке непросте. Ямщиков чи Іващенко? Бублик однозначно, однозначно Матвійчук, однозначно. Розумієш, Петро, що таке свобода? Що таке для мене свобода? Я в далекому, от я писав пост, вчора був день народження свободи, 29 років в партії. Я молодий член партії, тільки 14 років в партії, хоча, мабуть, в Полтавській області не знайдеться і небагато людей, які в одній організації 14 років. Моєму сину Остапу 3,5 роки. Але все-таки старшою дитиною я називаю це Полтавська обласна організація Всеукраїнська об'єднання «Свобода». Тому що ми починали там, я в 2006-му в Криму вступив в «Свободу», в Керченську «Свободу». В 2008-му ми тут на Полтавщині формували, нас було там з десяток чоловік. Організація з кожним роком росла. Ми здобували якісь маленькі перемоги, ставали хлопці депутатами сільських рад, міських Лохвиць, я пам'ятаю, в 2010 році. Да. Районну раду один зайшов священник і троє зайшло, здається, в міську раду. Поступово організація росла. І для мене це моє найстарший син. Наша організація 700 чоловік. З них 158 чоловік пройшло війну. Фактично кожен четвертий, кожен п'ятий пройшов війну. 37 хлопців ще досі воює. Троє хлопців загинули на цій війні. Свободівців. Це Антон Цедік загинув в Іловайську 29 серпня. Це Олександр Черцов загинув 10 квітня в Пєсках. Це Діма Коряк, який загинув в лютому Саханки під Широкіном. Тобто це для мене, я знаю членів партії, от таких як знову ж таки Юра Прима, яку я дуже сильно поважаю, яку сильно
бажаю йому успіхів, перемог. Він, до речі, йде, якщо ви з Лохвичини, голосуйте за Приму, тому що гарний чоловік. Мені дуже хочеться, щоб Заводське отримало гідного мера, головне гідного мера. І це моя наша організація, вона. Ми разом плачемо на могилах наших хлопців чи старих членів партії, які відходять у засвіти, і радіємо, коли, знаєш, був дуже класний 2015 рік, коли дуже багато хлопців, які познайомилися в Свободі, так само, як і я, познайомилися, одружилися і народжувалися дітки, десь там відзначали, раділи. І знаєш, і в горі, і в радості. Для мене свободівська організація – родина. Можливо, неправильне запитання, але у мене ж там глядачі різні бувають. Петро, моя війна ще не закінчилася. Я кожен там раз на два, раз на три місяці їжджу до хвої хлопців. Ага. Тому що, ну, по-перше, свого останнього москаля я ще не вбив. По-друге, мої хлопці ще воюють, і завжди хочеться допомагати їм, привозити, навіть просто поручкатися, просто поговорити, просто привезти десь якусь передачку від мами. Тому війна для мене не закінчилася. Війна ще триває, і вона закінчиться тільки тоді, дійсно, коли ми зможемо перемогти, отримати свої території назад. Просто у нас, інколи глядачі пишуть доволі такі цікаві запитання, і виходить так, що я мушу тобі просто задати запитання. Давай. На Донбасі у нас що? Війна. Війна з ким? З москалями, Росією. І їх там посіпаками, які долучилися до цього, там когось зманили, когось. Я ж пам'ятаю, 14 рік, слухай, скільки то наркомання було, ну то біда була, то бідося було, що Старобєшево, що Віловайську, що потім ми коли стикалися в Пєсках 15-му, ну це, ну, там не українці вони. Ну, ті, хто можна типа назвати, які мають там паспорта українські, мали. Тих фактично там не залишилося. Тут дуже багато росіян. Добре. Як у вас в Лохвичині? Лохвичині. Так, давай я тобі будемо задавати питання. Уже на Лохвичині Миргородщина. Я розмовляв з одним із... Ні, це ж мій край, ти ж розумієш? Да. Всі ханки родом, я, до речі, це моя одна із мрій, між Дубайроком і Сорочинцями, з 17 по 19 століття був хутір ханків. Ага. І хочеться колись там покопати. Так що тепер прийшли до нас. Земляки тепер уже... Я знаю, чим відрізняється хутір від села, тому хутір це на порядок вище. Мені відомо, що це вільні люди, які не знали обмеження, вони знали, що таке воля, і цінували її. Тому, якщо кажеш хутір, то це відомо, чому ханку воював. Так, ну просто хотілося, щоб побажав що-нібудь нашим виборцям, ну я не знаю виборцям, може просто підписникам каналу «Баба Яга проти», а можливо всім разом поповтавчанам, які стопудово будуть дивитися оце. Ну я так розумію, треба його підхвалити. Підписується десь на Петра, на «Баба Яга проти». Я перед тим, як він мене зґвалтував на це інтерв'ю, передивився декілька відео, цікаві особистості. Товариство, дуже хотілося б зараз, важкий час для держави, дуже хотілося, щоб ваш вибір 25 жовтня був зважений. Довіряйте провіреним людям, яких ви знаєте, які живуть поряд з вами, які довели справами, а не красивим назвам, красивим обгорткам, людей, яких чи прислали до вас, чи просто людина, ви ж знаєте, що вони перефарбовуються на раз, два, три. Кожен рік, кожні вибори різна партія, свідомо. Я надіюся, я знаю, що Лохвичина була для мене один із показних Лохвичини, це те, що на початку 20-го століття там були сильні повстанські загони проти червоних окупантів. Я знаю, що Лохвичина – це повстанський, такий козацький край, з якого пішло дуже багато людей, видатних воїнів. Не посраміть їх, проголосуйте за гідних кандидатів, за правильні організації, мінімум голосів за ворогів українців, які заховалися в всякі партії, ОПЗЖ, Шарик і тому подібне. Голосуйте за Свободу. Голосуйте за Приму, до речі. Дякую. Дякую, друже. Нормально получилось?